У Тернопільському національному педагогічному університеті обирають нового ректора. Виборчий процес розпочався місяць тому. У ньому беруть участь три категорії виборців, каже голова організаційного комітету Ігор Гевко. Перша категорія – це науково-педагогічні, наукові працівники. Їх квота становить 75% від загальної кількості виборів. Є ненаукові штатні працівники. Між цими групами проводилися вибори, таємні вибори представників, це їх є не більше 10%, це 62 учасники. Відсоткова доля студентів на виборах ректора становить 15,1%, тобто 92 учасники. Кандидат на посаду ректора університету має вільно володіти державною мовою, мати вчене звання та науковий ступінь, а також стаж роботи на науково-педагогічній посаді не менше як 10 років, розповідає Ігор Гевко. Сьогодні відбулися зустрічі колективу із претендентами. Один із кандидатів на посаду ректора педуніверситету Богдан Буяк був на цій посаді від 2017 року. Маємо дуже багато таких актуальних планів. По-перше, реконструкція, завершення реконструкції нашого стадіону. Цей стадіон дійсно буде родзинкою нашого краю, оскільки такого проєкту і такого стадіону ще немає на Тернопільщині. Це унікальний проєкт, який сьогодні вже розпочав свою діяльність. Це науковий парк, створення наукового парку, енергоощадні технології. Це інститут Конфуція, який ми рік тому назад вибороли єдині в Україні і, сподіваюся, будемо розвивати. Ще один кандидат на посаду ректора – доцент кафедри історії України педуніверситету Володимир Місько. Нові правила корпоративної етики, взаємовідносини, повага до кожного учасника освітнього процесу. Не тільки студентоцентризм, людиноцентризм, повага до кожної людини, яка задіяна в освітньому процесі, в процесі надання освітньої послуги. Це і лаборанти, і технічні працівники, а що найперше, це науково-педагогічні працівники. Я знаю, як це зробити, я вмію працювати з людьми і розкривати їхній потенціал. Вибори ректора відбуватимуться 22 грудня з 9 до 15 години у виборчій дільниці університету. Не випадок повітряної тривоги дільниця зачиняється і опломбовується. Голосування буде таємним. Лілія Лобур, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.